Дану відпочивати, чекаємо. Yeah.
Все, хана! Шувай вулыбе, пацаны! Чем ты кайф? Все, хана! Ну шо, есть силушки? Эй, швырло! Считай, походу жмур! You think you're hard or something? Also that shooter. Thank you.
Bro,
see you. Hey there. Later. Hello? Pop in sometime. It can be fun around here. Hello. Thank you.
Привіт, брате! I'm listening. Well, good luck to you. Отримуй посуду! Ух, на тебе! На тебе, да!
Ех, зараз бабу! Приголубив би любу. Тільки все, що треба, на місці було. I'm listening, man. Howdy ho. Hey, stalker. How are you? Quit waving that thing around. Команды не распускай. Всем быть наготове! Не спать! Ждем противника! Все, отдыхаем! Жри, давай!
Longer. We've been without water for 2 days, requesting a rescue mission. Put that weapon away, Chief. Здесь противник! Руки откуда? Здорово, брате! Ты шось рассказать хотел? Жаль, только с долговцами тусуется. Как оно завжди выходит? Тільки людина малесенький шматок влади отримає. Одразу піз його знає, яка цяця стає. Така наша доля. Какие уроды! Получай!
I'm listening, man. Обридло, закінчуй уже. Воно завжди виходить. Тільки людина малесенький шматок влади отримає. Одразу піз його знає, яка тяця стає. Алло! Ну ж мені на білому світі жити, і на що я тільки з мамчиного пуза веди. Хоч би товар, який варті кидали, раз тут не росте, хай їм греться, але ж засада. То без стрижок горло, то кашлять. Чекаємо на ворога. Нікому не розходитися. Thank you.
чего этим свободовцам надо? Чтобы зону не трогали? Да как такое можно не тронуть заставлять? Это же не заповедник, блин. Тут смерть кругом. Hello. Good luck to you. Put your weapon away. Оберегся, чужий! Здоров був, брате! Ти щось розказати хотів? Новачків зелених нині як собак розвелося. І всі говорять краще за старих про все знають.
I'm listening, man. Главное было за ништяка якогось правильного заточить. Получай! Тебе конец! А вот тебе гранату! Руки, да руки как чешутся. Лови гранату! Доброго не здесь, командир. На тебя!
Я его сделаю, прикрой!